На сьогоднішній день управління освіти і науки Тернопільської міської ради написало лист Теплокомуненерго для того, щоб включити опалення всіх загальноосвітніх закладах міста Тернополя. Температура знижується, завтра діти прийдуть в теплі кабінети. Була температура 15-18 градусів, і середньодобова була вища, багато вища, чим 8 градусів. Зважаючи на те, що галузь недофінансована, нам не вистачає 6 мільйонів на тепло, тому ми змушені рахувати гроші і відштовхуватися від температурних умов.